Привіт, мій любий друже! Сьогодні я розкажу тобі цікаву казочку на ніч. Сонячний квітковий вітерець. Жила-була в маленькому селі дівчинка на ім'я Марічка. Вона мала ясні очі, як ранкове небо, і завжди посміхалася, навіть коли хмари закривали сонце. Біля її хати ріс старий сад, де цвіли яблуні з рожевими пелюстками, а між гілками гойдався легенький вітерець. Він співав тиху пісню, що нагадувала дзвін дзвіночків. Та одного дня вітерець раптом замовк. Листя завмерло, квіти сумно похилили голівки, а Марічка відчула, як її серце стиснулося від тривоги. Вона вийшла на подвір'я, обійняла найближчу яблуню і прошепотіла: «Що сталося з тобою, вітре? Чому ти не співаєш?» Але відповіді не було. Тільки сонце ледь проглядало крізь густі хмари, ніби теж сумувало. Марічка задумалася. Вона знала, що вітер – це душа саду, і без нього все навколо втратило радість. Тоді дівчинка вирішила знайти причину. Вона побігла до хати, взяла свій кошик, поклала туди шматочок медового коржика, який спекла мама, і додала кілька квітів із саду, як подарунок для лісу. Потім, зітхнувши, вона пішла до лісу, бо чула від бабусі, що там живуть мудрі духи природи, які про все знають. У лісі було тихо. Лише пташки тихенько цвірінькали, ніби шепотіли між собою. Марічка йшла вузенькою стежкою, оточена високими деревами з моховими бородами. Її босі ноги ступали по м'якій траві, а навколо пахло смолою та квітами. Раптом вона почула тихе сопіння, подивилася під кущ і побачила маленького їжачка, який сидів, скрутившись у клубочок, і сумно кліпав очима. «Чому ти сумний, маленький друже?» – спитала Марічка, присідаючи поруч. Її голос був ніжним, як шелест листя. «Я загубив свій улюблений камінчик», – відповів їжачок, розправляючи голочки. «Він був таким м'яким і теплим, як сонце. Без нього я не можу заснути, бо мені холодно». Марічка посміхнулася. Її очі заблищали. «Давай пошукаємо його разом. А ти розкажи мені, де ти його бачив востаннє?» – сказала вона і витягла з кошика медовий коржик. «Ось, тримай. Це додасть тобі сил». Їжачок радісно хруснув коржиком і повів її до галявини, де росли високі трави, що гойдалися, ніби море. Вони шукали разом, перевертаючи кожне листячко, заглядаючи під кожен камінець. Марічка сміялася, коли трава лоскотала її ноги,
а їжачок тихо бурмотів. Може, він тут? Ні, не тут. Раптом вона побачила блиск. То був не камінчик, а маленький золотий пушок, який тихо сяяв, ніби крапелька сонця. Вона підняла його обережно, як скарб, і віддала їжачкові. Ой, це не мій камінчик, здивувався їжачок, розглядаючи пушок. Але він такий гарний. Може, це подарунок від лісу? У ту мить із трави вигулькнула маленька фея з крильцями, схожими на пелюстки кульбаби. Її голос був, як дзенькіт дзвіночків. «Дякую, що допомогла моєму другові», – сказала фея. «Цей золотий пушок – частинка сонячного вітерця. Він загубився, і тому ваш сад став тихим. Якщо ти повернеш його додому, вітерець знову заспіває». Марічка зраділа. Її серце забилося швидше. Вона поклала пушок у долоні, ніби тримала крихітне диво, і побігла додому. Дорогою Марічка почула, як пташки почали співати сильніше, ніби вітер уже прокидався. Вона зупинилася біля струмка, щоб умити пушок водою, і він заблищав ще яскравіше. Потім вона дійшла до саду, підняла його високо до неба і тихо сказала: «Повертайся додому, сонячний вітре». І сталося диво. Пушок полетів угору, розсипаючи тепле світло, як золотий дощик. Легенький вітерець прокотився садом, листя зашелестіло, квіти підняли голівки, а пташки заспівали так радісно, що Марічка закрила свої очки від щастя. Вона побігла до яблуні, обійняла її і відчула, як дерево ніби дякує їй легким тремтінням гілок. Відтоді Марічка щовечора виходила в сад. Вона сідала під яблунею, слухала пісню і розповідала вітерцю казки про ліс, про їжачка та про фею. А вітерець завжди відповідав легким шепотом, обіймаючи її теплим подихом. Іноді вона приносила медові коржики і ділилася ними з птахами, які сідали їй на плече. А одного разу вона навіть почула, як фея прошепотіла з-за куща: «Дякую, Марічко!» І так кожен вечір сад оживав. А Марічка знала, що її маленький світ у безпеці. А тепер, мій любий друже, заплющ свої очки, уяви, як вітерець гойдає твої сни. І нехай тобі насниться твій власний сонячний сад. Спи спокійно. Доброї ночі.